Красуня, я зачекався. Красуня. Та йду вже, Антончику, йду. І ти у мене нетерплячий? Красуня, я зачекався. Красуня, красуня, я зачекався. Привіт. А де Макс? А я що, його секретарка? А чого? Хорон! Трахті пітвах. Тобі що? Денег дать, щоб ти зарядку для телефона купила, чи свою одолжить? А що сталося? У вас труп. Жених на свадьбі потеряв голову. В прямому смислі. Невеста приходить, а він без голови. Да. Смішка вже на місці, так що давай, дуй туди, а то сама без голови останеться. Ясно? Тараса, ти туди збирався? Так. Давай допоможу, разом поїдемо. Не треба, дякую, я сам. Добре. Угу. Привіт. Привіт. А тут точно було весілля? Точно, точно. А де зараз молодята? Голова нареченого і тіло чекають на аудієнцію у взаємодействі. А наречена на радощах вирішила народити. Зачіпки є? Експерт виявив пальчики на кайданках і сліди сексуального контакту на ліжку. І вияснив, що наш наречений втратив голову не від кохання. Спочатку його вдарили електрошокером, до речі, котрий досі не знайшли. А потім вже відпиляли голову ось цією пилкою для нігтів. А де експерт зараз? Знімає відбитки у учасників цієї веселухи. Слухай, цю пилу, напевно, чули у всьому готелі. І що, ніхто не прибіг на звук? Ну, мабуть, подумали, що таким чином наш наречений прощається зі свободою і вімкнув Рамштайн. Не схоже. Стривай. Дивись. Мастило і схоже з електропилки. А це означає, що злочинець заздалегідь приніс і сховав знаряддя вбивства. Ви з поліції? Так. Слідчий Кіра Корн, оперативник Кучерявий. Власник готелю Володимир Шульга. Вибачте. Ваш начальник закрив нас тут і не схотів слухати. Завтра має приїхати іноземна делегація. Це шалені збитки. Ну, тут людину вбили, а ви про збитки? А звідки ми знаємо? Може, це ви її вбили? Я? Ну, а чому ні? Готель перетворили на вордулацький вертер. Вам це не сподобалося. Посварилися з нареченим і електропилку його по горлі. Голоси жарти. А ми не жартуємо. Якщо ви хочете, аби ми швидше залишили вас у спокої, допоможіть знайти вбивцю. Так я завжди, будь ласка. В коридорі я бачила камери. Де у вас серверне і відео? Молодята попросили, ну, вимкнути камери, щоб не псувати інтимність моменту. І ви вимкнули? Звичайно. А звуки електропилки? Ви ж чули їх? Ну, чому не зреагували? Ну, у нас тут усілякі весілля бувають. Ну, якось... Наречена заходить до номеру, така вся щаслива, а наречений без штанів на колінах, а ззаду свідок стоїть. Ну, розумієте, шкандаль. Але ці придурки переплюнули усіх. Стони демонів, крики кажанів, кров усіляка. Ну, а коли ще пила заклекотіла, ну, думаю, щоб у собі бошки й повидпиляли нафік. Андрію, опитай персоналу. А я до родичів. Казала ж я Антоші, ця сімейка нареченої добра не принесе. А вони тут до чого? А хіба не ця довбанута Аліска вигадала оце ідіотське весілля? Може, через наречену то, що й вбили? Доброго дня. Я слідча Кіра Корн. Скажіть, хто з вас родичі загиблого Антона Сікорського? Я мати Зінаїда Міллер. Та яка тобі са мати? Ти його виховувала? Ти кинула Антона, коли він був ще малим. Стрибала, як сарина, з ліжка на ліжко. Мати вона. А ти святий в нас, да? На роботі секретарка, на дачі сусідка. Як ти тільки пісюн свій не стер. Заспокойтеся і відкладіть емоції. Ваш син загинув.
Скажіть, ми можемо з вами поговорити без ругань? А вже ж. У Антона були вороги? Ви розумієте, Тоша, мій син, від першого шлюбу з оцим одороблом. Я вже багато років живу в США. Маю чоловіка, двох синів, бізнес. З Тошею бачились нечасто. Але я пишаюся ним. Він ідеальний, порядний, розумний. А зв'язався з цим бабахнутим сімейством. О, бабка в маразмі. І оте дурнувате з вавкою в голові Інга. Двоюрідна сестра, здається. Вона ж божевільна. Я думаю, це вона і вбила Антошу. А може Аліска, невісточка, теж пришилипкувата. Вона ж то ще дихати не давала. Коханий, а ти ще м'ясо не куштував? Янгелятко, я не голодний, чесно. А може тоді? А може курочки? Давай я тобі покладу. Ну, тримай. У нього що? Рук немає, сам взяти не може. Мамо. А я хочу, щоб Тоша був щасливий. Залиш дівчину в спокої. Чи ти хочеш, щоб вона тут народила? Тебе забула спитати. Я хочу зробити тост. Як казав один мудрець, коли робиш вибір, потрібно йти за покликом розуму. Ти ж, Тоша, пішов за покликом члена. Бажаю, щоб у твоєму житті розум все ж таки взяв гору. І наступного разу ти одружився правильно. Так от, за правильний вибір! Хто взагалі ця Наталія? І чому вона виголосила такий дивний тост? Наталя Рижова. Вони 12 років з Тошею прожили разом. Все чекала, що Тоша їй пропозицію зробить. А він взяв на роботу цю Аліску. Переспав з нею. Ця дурепа залетіла. І ось результат. І він після цього запросив її на весілля? Звичайно, ні. Це я. Вона мені завжди подобалась. З гарної сім'ї. Не ця бидлотека. Дякую за інформацію. Я Варвара Семенівна, бабуся Аліси, а це Інга, її двоюрідна сестра. Як там Аліса? Аліса добре. Народила хлопчика, 3500. Я так нервувалася, чому це скінчиться. Алісині батьки померли ще, коли вона маленькою була, а Інгині загинули в аварії. Вона вижила, але, ви бачите, травма голови. Я сподівалася, хоч Аліса буде щасливою. Така пара. Дитинку чекали і на тобі. Аліса не розповідала про погрози? Може, непокоїлася через проблему Антона? Та ні. Все було добре. А які у неї стосунки з родичем Антона? З батьком добрі. А ця пихата кобила, подивіться на неї. З вигляду торгашка з ринку, а корчить із себе звізду. А чому після святкування Антон опинився в номері один? Через Зіну. Сонечко, ти йди до номера, а я заспокою сестру. Боюся, бабуся не впорається. Ну що, киця моя? Ходімо, баньки? Давай, я тебе відведу. Ну, давай. Так, а яку я тобі казочку сьогодні розповім? А давай про принца, принцесу і щасливе їх кохання. Давай. Вона, Аліса, пішла її вкладати. Потім вийшла. Антоша мертв. Колишня Антона, ви не бачили, коли вона пішла зі святкування? Прибачена. Проголосила тост про члени, пішла. Дякую. Ну, нарешті. А я все сиджу і думаю, коли ви вже до мене підскочите, де почнете колоти? Колоти? Ви ж мене підозрюєте? Стільки років разом, він об мене ноги витер. Чим не привід для помсти? Якщо чесно, то я б, скоріше, Аліскіну дурну голову відкрутила би. Чому? Ну, як це? Вона до нього прискакала секретуткою, роздвинула ноги, залетіла від нього, окрутила, а він, як порядний, женився. Він вас зрадив та кинув. Чому тоді ви прийшли на весілля? А ви мене все-таки підозрюєте. Да в очі його хотіла подивитися. Та зрозуміти, на кого він мене проміняв. Ви бачили, як Антон сам іде до номера? Бачила. Вірно.
просто божевільно приперлася на весілля, щоб все зіптувати. Слухай, що потрібно? Що? Слухай, Антоне, не роби дурниці. Не ламай своє життя через дитина. Я не проти, хай народжує. Будеш допомагати, будеш бачитися. Але тільки ж не лізь у це ярмо. І Бог його знає, може це взагалі не твоя дитина? Припини. І не позорся. Слухай, до мені вже байдуже. Я вже не можу не спати, не їсти. Я все про тебе думаю. І що ти пропонуєш? Кинути дружину вагітно на 9-му місяці? Через те, що ти страждаєш? Крутий план. У тебе все? До побачення. Я пішла за ним, а потім обернулася і побачила, як хтось зайшов до нього до номеру. Якась тінь. Мені здалося, що це Аліска, але я не розгледіла. Куди ви пішли після розмови? До бару. Заливати. Вибачте, святкувати. Ви, до речі, про це можете спитати у бармена. Обов'язково спитаю. Розмістився вже? Слухай, без тебе як без рук. А може не без мене, а без Філа? Ти і Філа не ціле. Ось, і Філ зі мною згоден, так? Кажи, що треба? Не часто людям голову відпилюють. Можливо, вбивця перегорнув це не вперше. Подивися. Філ, чув, давай інфу. Найчастіше відтинали голову за борги з метою залякування. Ну, інколи і за ревнощі, так. Але всі злочинці сидять за гратами і жодних випадків вбивства електропилкою. Тільки ну, приїхав і підключився до системи відеоспостереження готелю. Філ одразу ж почав перевіряти всіх учасників весілля та персонал. Оце так сюрприз. А чувак, то без голови. Філ, перевір. Філ показує ДТП, в якому загинули батьки Інги. В результаті зіткнення Анатолій та Ірина Бойко загинули на місці. Інга Бойко отримала черепно-мізкову травму. Винуватець – кривий Олександр Борисович, 82-го року народження. Втік з місця ДТП і нині перебуває в розшуку. А чого раптом зацікавила ця аварія? Цей малюнок. Я думала, Інга якось причетна. А виходить, що хвора і емоційна дівчинка просто переймається через вбивство в готелі. Тараса, що це? Смішко відібрав усіх учасників телефони, і я злив з них відео з весілля. І ось Філ тепер намагається відтворити хронологію. Створює нам кіно. Філ, глядачі на місці! Тарас Євтушенко Pictures представляє фільм від Філа «Супермашини. Весілля по-українськи» або «Не втрачайте голови» у головних ролях. Філ! Це що за аспідське вбрання? Твої нові бидлородичі вигадали? Ма, вони не бидлородичі. Це весілля у демонічному стилі. Вампіри, вурдалаки, відьмаки. А чому я вампірша? Я що, з людей кров'ю? І не тільки, а ще нерви і гроші. Вампір універсал. Ти ж на весіллі ні копійки не дала. Антон тобі навіть переліт оплатив. А ти тепер ходиш з пісною пикою і псуєш усім настрій. Ну, нарешті дочекалися. Так, ну скільки можна по Києву їздити? Так, всі за мною. Вперед, вперед. Є контакт. Цікаво, а це хто? В холі я його не бачила. Філ, інформація. Борис Винниченко, він же Боря Вишибала. У 90-ті був членом групування «Цукру», після ліквідації якого ледь не залетів за грати. Став кризовим менеджером. Ким? У нашій країні це людина, яка вирішує комерційні проблеми шляхом натиску, погроз, зброї. Я замінила постіль, перевірила, чи заповнений бар, все згідно інструкції. Та добійся інструкцію! Ти казала, що бачила бійку! Ну так, після того, як я винесла сміття, замінила постіль і перевірила... Ну я тебе зараз у вікно викину! Зільню нафіг! Шуля, спокійніше. Ну, навіщо так тремтіти? Так, давай згадаємо ще раз. Ти зробила всі маніпуляції в номері, вийшла з номеру і пішла коридором, так? Так. Так. І пішла до пральної. Ага. І там побачила, як раптом хтось гемсе один одного, так? Ні, вони спочатку говорили. Якого біса ти це робиш? Ти що, повірив ці потвори? Це ще питання. Хто тут потвора? Ти на кого викинув цю бздюху? Ah!
Ой, тихо, Тоша, тихо. Іди, вали до своєї пузатої. Я ще з тобою розберуся. Дозвольте. Схоже на передоз. Він ще й бухнув. Викликайте швидку. Що? Довго не вийти, да? Алло, швидка! Андрію. Так. Я кажуть, у лікарні. І тут все огляну. Ти іди до Тараса і шукати зв'язок між Виниченко та фірмою Сікорського. Точно. Я впораюсь, іди. Сидіть. Ну що, Корн вже доповіла. Нарили щось про цього з передозом? Філ шукає. Ти ж сам мені розповідав, байки, про швидкість цього, ну, як? Процесора, так. Ну... Просто Філ виконує ще паралельно кілька завдань. Виходить, бандит Борі Вишивала був правою рукою поважного бізнесмена Антона Сікорського. Один без голови, другий з передозом. Схоже, Філ припускає існування зв'язків між Виниченком і НАТО інвестором. Ану, спитаю свого металобрухту про цей НАТО інвестор. Металобрухт – це непридатні для прямого використання вироби або частини виробів, які втратили експлуатаційну цінність і містять чорні або кольорові метали чи їхні сплави. Ти що, дразнився? Образився? Може мені ще у тебе пробачення попросити? Давай шукай залізяка чортова. Філ, допоможи. Що це за ребуси шаради? Обидві компанії майже одночасно подавалися на десятки тендерів, причому Anatol Invest ставив суму пропозицій набагато нижче, аніж конкуренти, і завжди вигравав. А це що означає? Ну, компанія або в змові і створювала штучну конкуренцію, або... Або Anatol Invest був в курсі справ самого Сікорського. А ця інформація була лише у людини рівня Виниченка. Так. Зрозуміло. Це Корн. Віниченко помер в кареті швидкої. Виходить, Anatol Invest міг у нього замовити вбивство Сікорського. А потім вже й убили самого вбивця. Для Anatol Invest не було сенсу. Вони і так були в плюсі. Інформацію отримували, тендери вигравали. Навряд чи. Добре. Шукайте. Доброго вечора, Зоя Модестівна. Привіт. Я знаю, хто вбив твого клієнта. І хто? Хто? Самка Богомола. У нього перед смертю був секс. Ось вона голову йому відкусила. Тільки жерти не встигла. Отак. А я на її не повірила. А якщо серйозно? Коротше, ваш безголовий перед смертю согрішив. І не з дружиною. Може, вагітна їх застукала? Гормони там заграли, там всяке таке. Ну, дивись, вона підкрадається. Дістає з косметички електропилу. Тихенько вмикає її. І така. Зрадник, I kill you. І ву-ву-ву-ву-ву-ву. А його тимчасова статєва партнерка така. Ай, ой! І втекла. Ну, як я все розклала. Ну, то записую, записую. Геніально. Скажіть, а ви сильно додому поспішаєте? Ти сама як думаєш, 8 вечора? А, хочеш, аби я з ним заночувала? Так він не герой мого роману. Я люблю чоловіків з головою. Просто зараз нового покійника привезуть з головою.
Кіра, ні. Я кажу ні. Будь ласка. Ні. Якщо швидко не розкриємо, смішко нам голови познімає. Та начхати мені на вашого смішка. Ну, гаразд. Ну, гаразд. Несіть же вашу свіжину. Несіть. Дякую вам. Я в кабінеті почекаю. Та ні, залишайся. Ні. Та залишайся. Привіт. Привіт. А чого не продзвонив? Я залишила тобі повідомлення на голосовій пошті. А в мене вона є? Я навіть не знав. Так, сонечко. Не хвилюйся, я зараз на роботі. Ні, я не зможу зараз приїхати. З тобою сьогодні побуде тітя Катя, добре? Лягай спати, а завтра все мене. Я тебе цілую, обіймаю. Так. Ні, я тебе дужче. Вибач, донька захворіла, в неї ангіна, висока температура, викликав її швидко сьогодні. Залишив сусідку, і вона сумує. Все, ти мене вибач. Я зовсім забула, що в тебе є донька. Ні, нічого. Мені іноді здається, що ти настільки заглиблена в роботу, що навіть забуваєш, що діти існують. А не народжуються вже дорослими, як жертви, свідки чи підозрювані. Забув про правоохоронців. Ніби рекордними методами маємо розслідувати вбивство. А ми стоїмо і спокійно базікаємо. Що породілля опитав? Так. Були важкі пологи, лікар зараз до неї не пускає. Чекає від нього дзвінка. Цей час займаюся експертами. У нас вбивство, яке чекаємо. Їдь в пологовий, поясню ситуацію, вимагай. Іра, а ви чого тут стоїте? Що, в готелі всі свідки опитані? Зоя Модестіна якраз проводить розтин Німченка. Чи накажете результат серед трупів очікувати? Будуть висновки. Одразу до мене в кабінет. Хочете моє особисте життя влаштувати? Тільки постачаєте бракованих чоловіків. Вибачте, але зовсім нема часу на жарти. Це не жарти. Це не жарти, коли мені так хочеться лягти на ложа, висипане пелюстками троянд. Отримати сотні палких поцілунків. А не кохатися скальпелем з холодним чолов'ягою, якого з кишок тхне горілякою. Ось це. Думаю, ти здогадуєшся, що це не поцілунок богині кохання. Шокер. Угу. Його спочатку лупанули розрядом, потім непритомному в горло залили горілку і вкололи дозу. Смертельну дозу героїну. Влаштували веселе паті. Тільки дівчат не покликали. Дівчат або дівчину. Зоя Модестівна. Що? Боже. Ви супер. Валентине Івановичу, Сікорський перед смертю мав сексуальний контакт. І не з дружиною. Хитрий і обережний Винниченко, який займався спортом, мав блискавичну реакцію. Може, і він розслабився біля жінки? Їх обох виключили в притул електрошокером. Логічно мислиш. Але у готелі десь 25 жінок. Усіх перевіряти? Колишню Сікорського Наталю Рижову перевірили? Бармен підтвердив, поки убивця орудувала пилкою, вона сиділа у барі. А що з відбитками на кайданках, якими прокували нареченого? Жодних збігів. Відбитки свіжі. Значить, той, хто їх залишив, утік. Філімон, шукати. Філін. Або просто Філ. Філ, порівняй гостей на відео та тих, хто зараз присутній у готелі. Шановні молодята, шановні гості, запрошую всіх до святкового столу. Так, давайте, давайте. А я покличу решту. Вже треба бахнути за здоров'я молодих. Давайте. І хто ж ця краля? Філ, пошук по соцмережам та база.
Якась Поліна Чуйко. Є адреса? Філ, ти молодець. Тарасе, викликай криміналістів та кавун. Дівчина мертва. Зачекай. Слухай, тут, здається, прощальна записка. Ти мене чуєш? Я не можу із цим жити, я кохала Антона, а він узяв у дружини іншу. Смерть Винниченка також на моїй совісті. Цей покидьок бачив, як я виходила із кімнати Антона, довелося і його прибрати. Прошу пробачити, Поліна. Ти ще тут? Так, так. Слухай. Тут повно її фото з убитим Сікорським. Я щось не розумію. Антон провів у цивільному шлюбі з Наталою 12 років. До Аліси офіційних шлюбів в нього не було. То що ж це за Поліна? Жоден з родичів про неї не згадував. Може, якась коханка таємна. Давай так, я тут все огляну, а потім тобі ще передзвоню. Давай. Бувай. Так, це ще раз я. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Ця Поліна, як 7 років, вже заміжня. Її чоловіка теж звуть Антон. У квартирі фотографії Сікорського. Ти знаєш, я вже нічого не розумію. Я перепрошую. Я перепрошую, ви тут найголовніші. То зробіть же що-небудь, ми тут 2 доби вже торчимо. Відпустіть мене до Аліси. Я хоч дитинку побачу. Невідомо, скільки мені лишилося жити на цьому світі. Лікарі все одно вас до неї не пустять. Вона ще дуже слабка. Тоді можна нам додому? Інга всю ніч не спала, завивала і покійників малювала. Стара бабця, хвора дівчина. Які з них убивці? Відпустіть, будь ласка. Гаразд. Доброго ранку, Зоя Модестівна. На тебе матом подивитися? Чи послати словами? Тільки на вночі заснула. Тут ніжний стукіт. В двері. А там... Сюрприз! Може, оптом покійників закинете? То привозити по одному. Я щодо Чуйко. Самогубця? Вона така сама самогубця, як ми з тобою, учасниці дитячого ансамблю «Червона троянда». Ти співаєш, а я стрибаю по сцені з кольоровими лентами. Била мене мати без золота. Все як у Вінниченка. Шокер. Смертельна доза наркоти, а от горілку не заливали. Так. Дякую. Так, слухаю. Виїжджаю. Здається, ми вийшли на слід убивці. Хоч лінію трупопостачання закрити. Дістали вже. Наталя, ви нічого не хочете нам розповісти? Я вам вже все розповіла, все, що знала. А щодо Поліни Чуйко?
Яку ячейку? Я такої не знаю. Дивно. Адже в її квартирі експерт виявив саме ваші відбитки. Виходить, ви знайомі. Ще в квартирі знайшли відбитки Антона Сікорського та весільні фото Антона з Поліною, до того ж давньої. Але і це ще не все. Поліну зфіксували на камеру в готелі напередодні вбивства Антона. Може, треба розповісти правду? Це ви її вбили? І, до речі, який ви маєте стосунок до загибелі Сікорського та Винниченка? Я нікого не вбивала. Давайте по порядку. Про Поліну я дізналася 3 місяці по тому. Ні, чоловік у відрядженні. Що сталося? Нічого. Крім того, що і це і мій чоловік також. У вас що, з головою погано? А ну забирайтеся! Я зараз поліцію викличу! Зачекай. Зараз ти все сама почуєш. Так, моя кохана. Привіт, Антош. А скажи, будь ласка, о котрій годині ти сьогодні будеш вдома? Ну, розраховую бути 7. О, я за тобою вже так скучила. Добре, цілую, до зустрічі. Так, мам. Впізнала. Це якесь непорозуміння. Непорозуміння – це ми з тобою, яким Тоша компусує мізки. Поїхав у відрядження, живе у мене. Я провела на поїзд. Біжить до тебе. Стоп. Поліна – дружина Бурова. У Сікорського був фальшивий паспорт на прізвище Бурова. Для чого, я не знаю. Це щось для бізнесу. А у Поліни батько залишив їй пристойну суму. А Тоша швидесенько підженився. Тільки забув про одне – сказати мені про це і попередити своїх батьків. Як ви дізналися про існування Поліни? Випадково побачила Антона в місті, коли він мав бути в Запоріжжі. Простежили за ним декілька днів. Батька Тохи був ще той ходок. Тільки Тоша перевершив. Злягався з усіма, у кого є цицьки. А Поліна, до речі, була нормальною бабою. Давай цьому кобилю відірвемо стручка. І нехай котиться під 3 чорти. Ну і що далі? Кому ми самотні, дурепи за 30 потрібні? А він хоч турботливий, а гроші заробляє. І тим паче зараз таких чоловіків днем з вогнем не знайдеш. Може, залишимо все, як є? Не знаю. Хоча від скандалу ми точно не виграємо. Ну, скандал так скандал. Ми вирішили з Поліною залишити все, як є. Тільки почали зізвонюватися. Він у тебе чи у чергової коханки? Вже потім ми дізналися про Алісу, про її вагітність і про те, що буде весілля. Такого ми вже пробачити не змогли. Привіт. Тримай. Це ключ від мого номеру. Двері там відчинені. Причекаєш там. Так. А це ключ від номеру молодят. Поцупила в покоївці. Тільки не світися. Добре. Так, вже скоро покличу за стіл. Я їм такий тост проголошу, що буду пам'ятати все життя. А я влаштую Антончику на забутню шлюбну ніч. І що мені робити? Не хвилюйся, я затримаю. Мені, правда, і робити нічого не довелося. А послухай, мені вже байдуже. Я вже не можу не спати, не їсти, про тебе думаю. Що ти пропонуєш? Покинути вагітну дружину на 9-му місці? Через те, що ти страждаєш? Крутий план. Побачимо. Приємного сексу, любий. За планом, Поліна мала прикувати Антона до ліжка і залишити його голого і усього в помаді. Для того, щоб Аліса побачила, за кого вийшла заміж. Хто приніс до готелю електропилу і додумався відпиляти голову? Та ми нікого не вбивали. Я сама була в шоці, коли почула звук пили. Вирішила, що гості так розважаються. А чому ви відразу все не розповіли? Знали, що Поліна вбила і прикривали її? Нікого я не прикривала, клянуся, я Поліну більше не бачила. До перевірки всіх обставин затримуємо вас за підозрою причетності до вбивства 3 людей. На зізнання не розкрутила. Або ця рижова українська матахарія, або вона не причетна. А що в тебе?
Ну, я опитав гостей і персонал, що не встиг роз'їхатися. Ось список, де і коли бачила Наталю. Так ось, доїхати до Поліни, вбити її і повернутися непомітно до готелю вона не могла. Ну, може, спільник? Чи спільниця? Третя або четверта дружина. Або ми помилилися. Дивіться, якщо Наталя не бреше, Поліна увійшла до номеру раніше, ніж Антон. І він був живий. Потім вони зайнялися сексом, і вона пішла раніше, ніж прийшов вбивця. Тоді питання, чому її самовбили? Мені здається, що Чуйко і Винниченко, вони бачили вбивцю, але не дали цьому уваги. І якби вони дізнались про смерть Антона, то, може, вони б згадали зустріч. Є інше питання. Хто ззовні виглядає приємним та безпечним, і хто може пронести електропилу, ні на кого не подумають. Вагітна наречена. Пусто. Чекайте, ми поки що не знаємо, навіщо Антону були документи на прізвище Буров і що на весіллі робив колишній бандит Винниченко. Макс, ти до породіллі. Тільки дуже обережно, вона може бути непричетною. В трьох кримінальних зв'язках Винниченка нічого. Шукай, Філ, шукай! Він знову натякає на малюнки цієї божевільної Інги. Так, Макса? Аліса поїхала з пологового на машині, я поїхав слідом, але загубив. Філ, потрібна твоя допомога. Прорахуй, будь ласка, можливий маршрут. Сьогодні річниця, як загинули батьки Інги. Макса, скидаю тобі координати. Дякую. Філ, підніми ще раз інформацію по ДТП, тільки детально. Дивись, батькові Інги відірвало голову. Так ось на що натякав Філ. А ми думали, що Інга малює загиблого Сікорського. Перепрошую, але вам доведеться поїхати з нами. Вас підозрюють у тройному вбивстві. Та нікого я не вбивала. Що ви таке кажете? Аліса нікого не чіпала. Вона любила Тошу. Ну, а ви чого мовчите? Не захищаєте двоюрідну сестру? Адже ви знаєте, хто вбивця. Ви що, знущаєтесь? Вона хвора, в неї травма голови відпустила. Стояти! Це для вас вона хвора, а для нас холоднокровна та розсудлива вбивця. Та ми з нею як рідні, разом виросли. Ця рідна вбила вашого чоловіка на вашому весіллі. І їй було начхати на вас і на вашу дитину. Ви свідчення приватного детектива, якого ви найняли. Робітників компанії Сікорського, яку приходили під видом кур'єра. Висновки експертизи. Треба було викинути взуття, в якому ходили до Поліни. Це речові докази. Може, досить ламати комедію? Божевільня тобі не світить. Лікарі дуже швидко з'ясують, що ти нормальна. Після аварії довго відновлювалась? Коли насправді прийшла до тями? Десь рік тому. Я поїхала на могилу до своїх батьків і задумалася. А чому вбився досі не покараний? Ну і почала копати. Дізналася, що Антон Сікорський вчинив ДТП, а слідчий все звалив на людину, яка пропала безвісті. Так, і за величезні гроші. А ще дізналася, що Антон під прізвищем Буков веде з Винниченко кримінальний бізнес. Вони возять наркотики до України. І, до речі, Винниченко загинув під власного героїна. Чому не повідомили поліцію? Самі прекрасно розумієте, скільки коштує відкупитися. Не розумію. А ви зрозуміли, що слабке місце Антона – дівчата. І вирішили підставити двоюрідну сестру. Мені треба було підібратися. Сама я не могла. Він би дізнався прізвище, згадав про ДТП і все зрозумів. А так у Аліси інше прізвище – Вітовська. Ось я і підстроїла їхнє знайомство. Я ж не думала, що Аліса закохається у цього покидька та ще залетить. Тож ви дочекалися, поки Аліса буде на 9-му місяці вагітності і вбили Антона на її весіллі? Ну, того я втратила декілька слушних моментів. І зрозуміла, або на весіллі, або ніколи.
Зі святкового столу ви пішли до номеру з Алісою та бабусею. Як ви їх нейтралізували? Закрила у ванній кімнаті. Ну, я ж хвора на голову, що з мене візьмеш? Що було далі? А далі все пішло шкереберть. Я зустріла Поліну біля номеру в коридорі. І навіть думала все переграти. Ти що тут робиш? Фу. Це ти? Слухай, поклич когось. Тільки не Алісу, добре? Ну чого стоїш? Іди давай. Дурна, іди давай, поклич когось, кажу. Що ти робиш? Іди поклич когось! Що відбувається? Що ти робиш? Ти що? Сім років тому ти вбив моїх рідних. Підкупив слідчого та уник покарання. Але сьогодні вона тебе не стужила. Я відрізала цьому покидьку голову, зібрала всі закривавлені речі до пакету і потім випустила родичів. Ну, аби Аліса виявила труп. Далі. Я пішла до Мениченка. Цей покидьок допоміг Антону відкупитися. Що, мала? Прийшла погратися зі мною? У мене було багато дуреб. Але ти – це вже занадто. Хоча фігурка в тебе – нічого. Як ви дісталися квартири Поліночку? На машині одного із гостей. Я викрила ключі, а потім повернула на місце. А ось Поліною довелося попітніти. Я намагалася підробити її почерк, хоча, здається, все одно не вийшло. Як вдалося вийти з готеля непоміченою, а потім повернутися? Дуже просто. Хто запідозрить хвору на голову? І, до речі, передайте дякую начальнику. Якби він не дозволив виїхати з готелю, я б ніколи не сховала шокери за кривавлені речі. І куди це ти мене привіз? Пам'ятаєш, ти мені розповідала про голосову пошту? Ось я її перевірив. Там, окрім твого повідомлення, був ще привіт з того світу. Від Гена Уменцева. Він назвав останню адресу Косого. Сподіваюсь, він ще там. Здається, це його будинок. Ти номер запам'ятав? Дякую. Прошу. Не подобається мені, що двері відчинені. Там
чисто. Мертвий.